Всім привіт! Ми будемо сьогодні робити надшрифтовою композицію і додаємо зображення. Так. Ми минулий раз його розробляли, да? Трошечки його зменшимо. Чекайте, бо воно грузиться. Так. Потім. Ви знаєте, що кожну фразу я собі через Google перекладач з тобою на край світу і off the world я поділила. Зараз я його скопірую. Тут одна фраза незалежна, друга, і додаю текст, збільшу собі, щоб легше було, Ctrl-V, вставляю третю фразу. Так як у нас з вами тема шрифтова композиція, тому будемо сьогодні гратися із шрифтами. Бачите, три незалежні рядки, які треба по смислу розписати шрифтами. With you. Як ми зробимо? Там вже як він буде асоціюватися у нас. Хай буде такий, да? Бо це чоловік. Go to the end, на край світу. А ну давайте подумаємо, як асоціюється світ. Давайте, може такий? Так. І остання фраза. На край. Да? На край у нас такий. А of the world. Навіть не знаю. Ви думаєте собі самі. Може така? Величина. Це теж можна трошечки менше, да? Тут ми бачимо, що Б і Г вони якби конфліктують, да? А тут бачимо, що тут є. Давайте я збільшу. Бачимо, що тут є підйом і тут. І нам або вибрати шрифт якийсь, щоб вписалося між це. Ану, давайте ще попробуємо. Так. А, тут у нас ще аж із цим спорить. Значить, треба поміняти шрифт. Давайте поміняємо. Ой, це однаковий шрифт. Давайте поміняємо ще раз. Так даже веселіше. Так. Я збільшу. Так. Можна навіть зробити with you вверх. Картинка посередині. Може, як воно?
Давайте, може, навіть збільшимо. Дивимося, щоб не спорило. І цей текст. Давайте поміняємо його. Чи гарно? Попробуємо. Може такий? Ні, поміняємо, да? Такий веселий. Меншимо його. Ану, попробуємо, може, поміняти на зелений. Весело? Цей рожевий. Ану, давайте попробуємо. Ой, дуже ніжно. Ану, цей. Не спорить. Передній перегляд. Без ю опустимо ниже, да? Чи ні? Може цей нижній текст меншим зробимо? Буде гарніше. Бо мені здається, що зелень спорить. Ось так. Для того, щоб дойти до кінця, я залишу всю колекцію білим і покажу вам, постараюся, по крайній мірі, показати вам всю можливість цієї програми. Тут показує, що 7 стилів. Всі треба працювати. Давайте. Так. Тут що не так? Оп. Переходимо на дизайн. Опускаємо. Давайте тут. Зробимо іншим шрифтом. От навіть так. Да? Многообіцяюче, як в молодості, да? Цю більшу. Добавимо якийсь колір. Зелену. Ану, рожеву. Подобається синя. Най буде. Так. Так, сюди джинсі. Там треба сірим писати. Давайте попробуємо сірий колір. Так. Дивимося на всіх кольорах. Може бути? Залишаємо, так?
Зберігаємо зміни. О, я забула показати вам саме головне. Добре. Зірочку ставити на тому кольору, який ми хочемо, щоб залишився тут в пріоритеті, в нашому магазині, самим першим на вітрині. Там буде така зірочка. Давайте я ще раз повернуся. Бачите, воно ще лишає мені. О, а що ж то так? Ми не зберегли зміни. Давайте ще раз. Бачите, коли я пишу і звук, і це то щось програма не відповідає. Давайте знову сірий. Так. Кольори додаємо. А, це що, нова кольорова гама? Які ми брали? Такі? Це, мабуть, нова колекція. Джинси. Добре. Теж нормально, да? А ну подивимося, як буде з чорним. Хай буде. А, вот. Вот тут ми нажимаємо на зірочку. Редагуємо. І вибираємо самий кращий випадок. Хай буде білий. Мені він подобався. Зроблено. Збережіть. От бачили? Оця зірочка. А, це тут. Я зробила, виходить, точнісіньку таку колекцію. Не біда. Бачите, тут у мене ця пташечка. Значить, я вже зробила. І всі сорочки майже однакові, але виробники інші. Вон, бачите, воно ще тут обробляється, все літає. Так. Редагуємо. Ждем, поем, п'єм чай, кофе. Так. Зараз. Ладно, ще одну майку зроблю, перейдемо до телефонів, носків, лосін. Вам буде цікавіше. Так. Інший шрифт. О. Так. Такий буде. With you. Обіцянка Ганка. З тобою на край світу, да? Добре, давайте, може, це попробуємо іншим. Ні, зелений красивіше, да? Окей, попередній перегляд. Попробуємо якісь кольори. Ні, буде скоріше так. Окей, збережемо. Зараз я вам покажу. Це виключимо. Тут напишу зроблено, потім повернуся, дороблю. І
покажу вам не капюшонку, там будемо, напевно, точно так же. Давайте попрацюємо з телефончиками, да? Ви любите аксесуари. Ось вони. Так, кружечки. Редагуємо. Так. Менший. Так. Давайте і це. О, ні, вони однакові. Давайте туди off і z розділимо. Ні, не добре. Треба повертатися, да? Просто менший зробимо. Давайте подивимося, що вийде. Ждем, поем. П'ємо чай, кофе. О! З телефончиками завжди весело. Ці шрифти. Так. Давайте цю сюди прямо так. Буде нібито напрямок, да? Сюди, ось так. With you трошечки менше, щоб він не... Прив'яжуємо його до малюнку. Так, знову бачимо, що тут дуже розтягнуто, да? Треба зменшити. Так. Тут бачимо, що колесо починається. І логічно, да? От такий. Значить, з вами шрифтова композиція. Тут теж цей шрифт прив'язуємо до краю, щоб було гарненько, да? Давайте іще маленько менше зробимо. Посередині оцентруємо. Так. Це прив'язано. Вроді би все логічно. Можна. Ну, да, по центру. Подивимося. Попередній перегляд. Малюночок можна менше зробити, да? Давайте зробимо. Ну, так, посерединці. Кольори будемо робити.
Подивимося зараз. Взагалі, для акварелі завжди красиво білий колір. На мою думку, хай буде. Ну, я би взагалі не. Просто може в когось телефон там якогось кольору, і білий не дуже гарно буде. Може бути, да? Окей, ще це лишаємо і все. Так, редагуємо собі, який колір в пріоритеті. Хай буде білий. Зберігаємо. Так, повертаємося. Що, носочки робимо? Ой, з носочками там дуже весело буде. О, кружку. А, ще такий телефон. Кружку зробимо. І все. А то вже буде іспитання вашого терпіння. Давайте, редагуємо. Так. Зменшуємо. Пам'ятаємо, що потім вилазить з країни гарно. Це теж поміняємо. Тут головне, щоб не дуже низько було і не дуже з краю. Давайте подивимося. Може бути. Давайте ще. Кольори. Сірий. Ні. Знову візьмемо цей ніжний. Цей рожевий. Хоча він далеко не супер. Все. Достатньо, ні? Що ще я вам обіцяла? Кружечку? Там наклейки різні є, подушки, гобелени, сумки. Так, ну давайте кухоль редагуємо. Так, з кухлем, як завжди, весело. Я переконалася, що саме гарно, це тоді, коли кухоль білий, бо вони наклейки клеять на кружку, то некрасиво. Так, подивимося. Тут, мабуть, треба перетягнути. От не розумію. Чи за те, що вона закрутилася, не видно. Мабуть, треба передвинути. Тут, бачите, він починається. Сама картинка. Так. Гарно? Може, ниже сіщить букви? Так,
Давайте подивимося. О, яка чудесна кружечка. І вона все каже: мам, купи мені, і я такою хочу. Так. Ну що ще? Хочеться подивити, що там на головній, да? А на головній у нас подушки, ручна ковдра, пляжний рушник. Ну, давайте зробимо пляжний рушник. Ждем. Так, дизайн. Опускаємо нижче. Це взагалі можемо так повернути, да? Так, і цю шрифт. Давайте цю картинку повернемо. Дивимося, щоб все було по лінійку. Попередній перегляд. Хай буде, так? Окей, зберігає. О, носки. А лосіни? Давайте попробуємо. О, в мене вже під вікнами косять, так що буде весело. Не знаю, чи чуєте ви цей Наверно, будемо завершувати, да? Окей, дякую за увагу. Я вірю у вас получиться обов'язково. Майте терпіння, дзвоніть, пишіть. З вами була ваша Тимінині. О, бачите, подождать. Окей, все, пока-пока.